Натомість деякі ремонтні роботи вже виконуються. Зокрема, на мосту через річку Мала Московка. Через постійний рух важкого транспорту дорога тут прийшла у занедбання. Комунальники вже розпочали оновлення дорожнього переходу. Коли його завершать, скільки це коштує та який міст наступний, знає Маргарита Компанієць. Постійними аваріями та розбитою дорогою славився міст через річку Мокра Московка. Але зараз тут вже розпочалися ремонтні роботи. На гроші, виділені департаментом, ми ремонтуємо дорожні мостові переходи. Заплановано тут відремонтувати і в Дніпровському районі арочний мост. Тут сьогодні буде виконаний ремонт, середній ремонт товщиною 6 см, 780 метрів квадратних. Вложено буде 115 тонн асфальтобетону. Плануємо до кінця дня закінчити. На оновлення мостових переходів було виділено близько 3 мільйонів гривень. Оскільки цей ремонт вважається середнім, комунальники дають гарантію на 3 роки. Чи витримає їх асфальт, покаже час. Но температура воздуха, мы понимаем, воздействие тяжелого транспорта, который мы видим сейчас движется, приводит в разрушает дороги, что приходится нам в этом году исправлять. За словами робітників, найважче було підготувати дорогу і зняти старе дорожне покриття, адже рух транспорту тут не перекривали. Комунальники також наголошують, оскільки цей міст знаходиться на трасі і потік машин досить великий, рух в обидві сторони відновиться через декілька годин після завершення ремонтних робіт.